Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. Не про події вівторка. Дивіться просто зараз. Довічне ув'язнення у Дніпрі винесли вирок терористам ЛНР. Зачитували його 2 дні. У військовому шпиталі Дніпра почали вакцинацію медиків. Щеплення від ковіду сьогодні зробили першим 50 лікарям та медсестрам. Викидають сміття просто в баки прилеглих будинків. За півгодини співробітники департаменту екологічної політики міськради перевірили 7 підприємців. 6 з них не мали договорів на вивіз побутових відходів. Кава в обмін на пластик в одній з кав'ярень Дніпра. Екоакцію подовжили до кінця березня. Тріумфаторами повернулися із Запоріжжя черлідери Дніпра. Вони завоювали майже 30 нагород різного гатунку. 8 спортсменів стали майстрами спорту України. І про це та інше більш детально. Несумлінні підприємці сміття викидають у баки прилеглих будинків замість того, щоб домовитися з перевізником, який би вивозив їхні відходи окремо. І поки бізнесмени намагаються заощадити, мешканці жаліються на бруд поблизу своїх осель. Із хитрунами бореться екологічний департамент міськради. Перевіряють, чи є у торгівельних точок міста договори з фірмами, які утилізують сміття. Якщо немає, попереджають, далі штрафують. В одному з таких рейдів побували і наші журналісти. Ранок. На годиннику 10-та. Проспект Івана Мазепи, Київський ринок. Сюди нагрянули представники екологічного департаменту міськради із десятком журналістів. Шукають тих, хто викидає відходи не у свої баки, а поблизу найближчих будинків. Деякі продавці переполохалися не на жарт. Доброго ранку. Бо ви будете так довго стояти. Що ми робимо в таких випадках? Звичайна картина. Зараз будемо, в принципі, якщо така картинка буде масовою, будемо викликати наряд патрульної поліції. У магазині напівфабрикатів більш гостинні, хоч і не можуть показати документів. Договор у хазяїна павільйону. Я не хазяїн павільйону. У мене немає ніяких договорів. Ми надскладаємо перепис, так як в нас зараз немає наявності, так? І нам підвезуть документи на Дмитра Яворницького, 75. М'ясо, ковбаси, сири і навіть пончики. А от договорів на вивезення сміття немає. Ми недавно тут поставили наше обладнання, так що може за те, що переїжджали сюди, і ще не всі документи на місці. Тож перевіряльники і тут залишають попередження. Адміністративна відповідальність передбачається у вигляді штрафу до 1700 гривень на посадову особу, на керівника. Людмилі Тихоненко, 64. Викладала технологію приготування їжі у коледжі та ліцеї, а тепер торгує овочами і фруктами. Для цього має всі документи, бо переконана, легше оформити необхідні папери, аніж потім бігати чи ховатись. Ось санітарна книжка, є договори з благоустроєм, є договор на вивоз мусора, все абсолютно. Никаких претензий к проверке я не имею. Человек может работать спокойно, то есть никаких проблем в данной точке нет. Працюю згідно законодавства. Все. Із усіх підприємців, кого тут нині перевірили, сумлінною виявилася лише Людмила Тихоненко. Усі інші отримали попередження. Недарма місцеві скаржилися на базарне сміття, кажуть інспектори. Це свідчить про те, що контейнери, які призначені для мешканців міста, заповнюються фактично торгівельними точками, що знаходяться на ринку. І це призводить відповідно до перенакопичення. У порушників є 3 дні, щоб виправитися. Зазвичай після таких перевірок вони таки укладають договори. Говорить Ярослав Крисько. Проте зізнається, майже половина дніпровських підприємців викидають своє сміття, де заманеться. Відтак шукатимуть таких щоденно. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». 22 філіжанки кави обміняли на 30 кілограмів пластику. Це проміжні результати екологічної акції, що стартувала наприкінці лютого в одній із дніпровських кав'ярень. Там пропонують відвідувачам за 5, 10 або 15 кілограмові пакети, заповнені спресованими пластиковими пляшками –
посмакувати кавою, капучино, лате, американо чи еспресо. Власники кав'ярні кажуть, у такий спосіб хотіли привернути увагу городян до правильної утилізації сміття та довести, сортувати його легко і навіть приємно. Екопроєкт планували завершити 9 березня, але продовжили до кінця місяця. Цю пляшку потрібно помити і убрати наліпки. Її потрібно уменшити в об'ємі, якому зручно, і сортувати, тобто скласти в пакунок і принести до нас все. Вирок суду довічне ув'язнення у Дніпрі екс-ватажка терористичної організації ЛНР Ігоря Плутницького та двох командирів незаконних збройних формувань Олександра Гурєєва та Андрія Патрушева 16 березня визнали причетними до збиття літака Іл-76 у 2014 році. Таке рішення обвинуваченим виніс Красногвардійський районний суд, щоправда, заочно і через 4 роки розгляду справи. На момент скоєння злочину у червні 2014 року Плотницький був командиром незаконного збройного формування «Зоря», Патрушев – його заступником, а Гурєєв – командиром формування «Вітязь». Їхні дії судді кваліфікували як терористичний акт. Проте жоден з фігурантів справи не перебуває на підконтрольній Україні території. Нагадаємо, у червні 2014 року в небі над Луганським аеропортом бойовики з ПЗРК збили український літак Іл-76. На його борту були 40 військових та 9 членів екіпажу. Жоден з них тоді не вижив. Виконання вироку в частині затримання обвинувачених і етапування їх для відбування ними покарання у вигляді довічного позбавлення волі доручити органам Служби безпеки України. Ми його дуже довго чекали, цього вироку. Вирок є. Яким чином вони будуть притягуватися до відповідальності, я ще поки не знаю. Тому що реально притягнути їх до відповідальності поки неможливо. Росія їх не віддасть. Самопроголошені республіки їх не віддадуть. Тому треба сподіватися на те, що завдяки цьому вироку вони не зможуть, наприклад, поїхати до Європи чи до інших країн, з якими у нас укладена угода. Майже 500 жителів Дніпропетровщини подолали коронавірус за останню добу, натомість захворіли 269 людей. Найбільше заражених у Дніпрі – 168. Про це повідомили у обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні ж за попередню добу корону діагностували майже в 10 тисяч людей. В антилідерах за кількістю інфікованих – Львівщина. Там виявили понад 1000 хворих. Складна ситуація з поширенням недуги також у Вінницькій, Одеській, Харківській областях та в столиці. Загалом з початку пандемії в Україні захворіло коронавірусом майже 1,5 мільйона українців. За минулий тиждень було виявлено 60 тисяч 748 нових випадків захворюваності на COVID-19. Це більше майже на 6 тисяч в порівнянні з позаминулим тижнем. Минулого тижня було госпіталізовано 22 514 людей, на відміну від позаминулого, коли було близько 21 тисячі госпіталізацій. У військовому госпіталі Дніпра почали вакцинувати медиків. Перше щеплення від ковіду вже отримали півсотні лікарів та медичних сестер. Це ті працівники, які контактують з хворими на коронавірус. Пацієнтам робили щеплення члени мобільної бригади 5-ї міської лікарні. Всім, хто вирішив імунізуватися цього дня, перевірили стан здоров'я та розповіли про дію препарату. На ранок 16 березня в Україні щеплення від ковіду зробили понад 7 тисяч військових, з них 1,5 тисячі – медики. Загалом на ковід зараз хворіють 1700 військовослужбовців. Сам особисто був провакцинований минулого тижня, коли мав відрядження службово впорядкований військовий госпіталь. Вакцинацію переніс нормально, спокійно. Період після вакцинації також. Також все гаразд, рекомендую усім. Нічого не відчула, не було болісно абсолютно. Зробила це для того, щоб підвищити титр захисних антитіл. Я раніше хворіла, але то було давно. І вакцину я рекомендую всім. Чим більше людей зробить вакцину, тим скоріше ми поборемо цю пандемію всі разом.
Жителів Дніпропетровщини випробує не лише корона, але й грип, і ГРВІ. За попередній тиждень до медичних закладів регіону звернулися з ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій понад 14 тисяч людей. Зараз епідемічний поріг захворюваності перевищено в 3 районах та 4 містах, кажуть в обласному лабораторному центрі, але загалом по області ситуація краща. Показник 454 недужі на 100 тисяч населення. Майже 45% від загальної кількості захворілих – це діти. Показник захворюваності на грип та гострі респіраторні хвороби по області нижче епідемічного порогу на 25% та нижче показника минулого року. Але тенденція до зростання захворюваності зберігається, чому сприяє циркуляція респіраторних вірусів. Щорічна вакцинація, вона є найбільш дієвим і ефективним засобом в профілактиці грипу. Вакцинація захищає від усіх актуальних штамів грипу. Якість, комфорт та безпека. На Дніпропетровщині стартував другий етап капремонту дороги Верхньодніпровськ-Боровківка-Доброгірське. Протяжність автошляху – 13 кілометрів. Частину магістралі, що проходить через кілька населених пунктів, оновили торік. Залишилося ще 5 відрізків дороги. Зараз техніка працює одночасно на декількох ділянках. На одних дорожники знімають старе покриття та облаштовують дорожню подушку, на інших засипають полотно шлаком та укладають асфальт. Реконструкція державним коштом. Було зроблено 5 участків в тому році, різних длин, від 7 кілометрів до 2 кілометрів. В цьому році так само і з цієї длини ми робимо 5 участків. Длина найбільшого участка пропущених в тому році – 3,2 кілометра. Також будуть і розмітки, і обочини, і знаки. Тобто весь ведеться комплекс робіт. Цієї дороги фактически не было. Ее подлатывали понемножку. Ну, фактически не было. Самая нормальная дорога была по Змейке. Сейчас, ну это, я только с Прилуг приехал, это Киевская трасса. Это... Сучасним та комфортним стане для пацієнтів приймальне відділення Новомосковської регіональної лікарні інтенсивного лікування. Реконструкція там у розпалі, роботи йдуть всередині. Підрядники оздоблюють приміщення та фарбують стіни, підводять кабель під томограф, а після монтажу обладнання приведуть до ладу діагностичну кімнату. У лікарні будуть оглядові, кабінети лікарів, лабораторія, травмпункт, а ще встановлять сучасний цифровий рентген, апарати УЗД та ЕКГ. Медики кажуть, раніше хворих, які потребували екстреної діагностики, везли до Дніпра, тепер же зможуть надавати допомогу на місці. На Дніпропетровщині реконструюється 13 приймальних відділень. Одне з них у Новомосковській центральній районній лікарні. Саме там починається боротьба лікарів за життя пацієнтів. У лікарні з'являться нове сучасне обладнання, будуть облаштовані комфортні кабінети для прийому пацієнтів. Це відділення, воно буде самодостатнє. Воно буде мати, крім чергового лікаря, воно буде мати всю необхідну діагностичну базу. Крім апарата комп'ютерного томографа, буде вже поставлений рентгенологічний апарат сучасний європейського виробника на 2 робочих місця, буде поставлений також апарат ультразвукової діагностики та ще ряд вкрай необхідного обладнання. Сучасна та комфортна. У Дніпрі після капітального ремонту відкрили амбулаторію номер 7 Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Її нова адреса – проспект Богдана Хмельницького, 12Г. У приміщенні оновлений вхід, енергоощадні вікна, а також сучасні мережі та комунікації. Ремонт зробили з урахуванням потреб людей з інвалідністю, облаштували пандуси і спеціальні санвузли. Розмістили вказівники шрифтом Брайля. Капітальний ремонт зробили коштом Світового банку, загалом витратили понад 3 мільйони гривень. За рахунок бюджету Дніпра придбали меблі, комп'ютерну техніку і обладнання, необхідне для первинної медицини. Кабинеты были не оборудованы для подъезда ни мобильной группы больных. Кроме того, постоянно были проблемы с коммуникациями. Проблемы были практически во всем. Амбулатория номер 7 на сегодняшний день открылась и соответствует стандартам и нормам
сегодняшним требованиям. Это прежде всего полностью в этой амбулатории заменены стены, полностью заменены покрытие. То есть это совершенно новая амбулатория. Когда мы сюда пришли, мы, конечно, были немножко в шоке. Там все так чисто, так, ну, новый современный ремонт с удобством, ну, как бы для инвалидов все продумано, для этого. Старое помещение, конечно, было ужасно. Здесь, конечно, все по-современному, все красиво. Надеюсь, что для врачей это будет очень, ну, таким вдохновляющим фактором для того, чтобы лучше обслуживать. Реконструкція триває. У Дніпрі продовжують осучаснювати школи, дитсадки та проводити їхню термомодернізацію. Дитсадок номер 314 на житловому масиві Тополя утеплили одним із перших. Завдяки капремонту, якого заклад не знав понад 30 років, вже заощадили на енергоресурсах 30%. Проєкт реновації закладів освіти реалізують спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку. Загалом витратять 10 мільйонів євро. На першому етапі термомодернізують та відремонтують 84 об'єкти, на другому реконструюють ще 15 закладів. У списку, окрім шкіл та дитсадків, кілька лікарень. Отримані кредити Дніпро віддаватиме за рахунок заощадження енергоресурсів в оновлених закладах. На першому етапі цього проєкту було включено до термомодернізації і реновації 84 об'єкти, з них 41 школа і 43 дитячих садочки. В даному садочку утеплено фасад, замінені вікна, двері. Також впроваджені інженерні такі технології, встановлено індивідуальний тепловий пункт. Змінився внутрішній вид дитячого садика, і батьки почували, дітки почували, що стало і теплее, і уютніше в групі, і як-то там капати перестало. Професія як покликання. Директорка 11-ї гімназії Кам'янського Наталія Рева вибрала перемогу на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2020». Вона стала кращою у номінації «Керівник року». Дізнавалися секрети успіху в переможниці і журналісти відкритого. Наталія Рева стала кращим керівником навчального закладу на обласному етапі 26-го всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», але успіх ділить майже на 60 частин. Каже, заслуга в цьому – всього її освітянського колективу. Натхнення і політ цих фантазій, ідей, воно народжується у нас спільно, колективно, колегіально. Досить творчий у нас педагогічний колектив, який має своє власне бачення розвитку подальшого. У нас гарні мотивовані діти, дуже гарні батьки, які нас підтримують у цьому. Вона змінила моє життя, каже колега Наталії Васильівни Анастасія Косинська, адже саме її нинішня керівниця таки зуміла переконати дівчину спробувати себе вчителем і тим самим перебороти комплекси та побоювання. Я завжди мріяла працювати у школі, але дуже боялась зробити перший крок. І коли вона запропонувала мені працювати у школі, ну, все моє життя змінилося, змінилося найкраще. Наталія Васильівна – людина, яка знайде завжди відповідь на будь-яке питання. Свій невичерпний креатив директорка гімназії демонструє передусім на заняттях. У свої уроки з географії, як сама зізнається, завжди додає інтерактиву та візуальних елементів. Адже вивчати світ через одні лише книги не так цікаво, додають вже її учні. Насправді дуже цікавий. Кожного уроку ми працюємо з інтерактивною дошкою, дивимося безліч відео, тобто посилання на якісь онлайн-тести. Вона дуже цікаво викладає. Сучасні діти – це зовсім не ті діти, які були ще декілька років тому. І просто якщо вчитель буде стояти розповідати, він буде їм просто не цікавий. Тому, звісно, сама стараюсь не стояти на місці і розвиватися постійно, освоюючи технології, різноманітні форми навчання для того, щоб зацікавити учнів. У міському департаменті з гуманітарних питань пишаються здобутками колеги на конкурсі і кажуть, талановитих освітян у Кам'янському чимало, та перемогти спроможні далеко не всі, адже це неабияка відповідальність представляти весь колектив. Тож в успіхах колеги на всеукраїнському етапі конкурсу не сумніваються. Особисті її якості, якості лідера, наполегливість, завзятість і воля до перемоги. Сподіваємося, що та підтримка, яку вона на сьогодні має, вона дасть можливість їй здобути ще одну перемогу.
Фінальні змагання в номінаціях «Керівник закладу освіти» конкурсу «Вчитель року» пройдуть з 1 до 9 квітня 2021 року. Усі конкурсні завдання через карантин учасники долатимуть дистанційно, тож відкритий бажає Наталі Васильівні успіхів. Руслана Козиряцька, Олександр Вернегоров, «Пендюс», телеканал «Відкритий». Понад півстоліття виховують правозахисників та правоохоронців. Дніпропетровський університет внутрішніх справ сьогодні відзначає 55-річний ювілей. За цей час заклад трансформувався зі школи міліції у авторитетний в країні виш. Зараз у його стінах готують майбутніх поліцейських, а також юристів, адвокатів, нотаріусів, суддів. Серед випускників 22 генерали, які очолюють обласні департаменти МВС, працюють у Верховному суді країни, Кабміні та органах місцевого самоврядування. Нині в університеті навчається майже 5 тисяч студентів та курсантів. Тим, хто має успіхи у навчанні, спорті та громадській діяльності, сьогодні вручили пам'ятні медалі до річниці закладу. Я навчаюся на другому курсі факультету підготовки фахівців для підрозділів кримінальної поліції. Хочу піти на цю професію, адже вона є неабиякою цікавою та зможе більше розвивати мене, щоб я допомагала людям. Отримали нагороду відзнаку 55, 45 курсантів і 15 студентів. На сьогодні також захочено практично 80% наукового педагогічного складу університету. Тому це дійсно за 55 років є певне досягнення, чим пишатися. Тільки вперед, тільки перемога – це гасло чирлідерів Дніпра. Із чемпіонату України в Запоріжжі вони повернулися тріумфаторами. Завоювали 15 золотих, 8 срібних і 3 бронзові медалі. Крім того, на цих змаганнях 8 чирлідерів одного зі спортивних клубів Дніпра у груповому стані стали майстрами спорту України. Аналогів подібного в країні немає. Із героями турніру після повернення додому зустрівся наш В'ячеслав Куліш. На цьому відео виступ команди дніпровських чирлідерів у категорії «Чер» – номінація «Груповий стан». На чемпіонаті України у Запоріжжі вони перевершили себе. Завоювали 6 золотих, 5 срібних і 1 бронзову медалі. Проте найголовніше – 8 спортсменів на цих змаганнях виконали норматив майстрів спорту України. 8 чоловік виконали майстра спорту. Це унікальне досягнення взагалі в нашій країні, що з одного клубу на одні соревнованнях виконали цілих 8 майстра спорту. Такого раніше нікому не вдавалось. Я вважаю, що це достойне уваження. Лічені секунди і 14-річна Анісія Кравченка на горі піраміди. Робить запаморочливі акробатичні кульбіти і піруети в повітрі. Наймолодша у команді, вона виконує роль флаєра у груповій вправі. На цих змаганнях дівчина стала майстеркою спорту України із чирлідингу. Займаюся 4 роки. Это достаточно сложно. Я пришла сюда, ну, меня тренировали с нуля. И сейчас я умею достаточно много разных элементов, акробатических, также всякие пирамиды, то, что мы делаем. Одна з тих, хто знизу підтримує партнерів по команді, 15-річна Василиса Пусь. Спортсменка зізнається, вони всі дуже хвилювалися і перед змаганнями, і під час виступу. Проте удача була на їхньому боці. Перед виступлением сильно всі волновались. Смотрели на другие команды, мы все, ну, мы поддерживали всех, но все равно был страх, что вот именно у нас в номере кто-то или упадет, или там будет какое-то шатание, за которое снимутся баллы. Но сейчас у нас ничего такого не было, мы все идеально сделали. Один из секретов успеха дніпровских чирлидеров – новые технично складные элементы. Спортсмены говорят, что гідно выступить на змаганнях у Запоріжжі с этой программой знадобилось півроку специальной подготовки. Мы сделали те элементы, которые были первые вообще в чемпионате, кто их выполнил. Из-за этого мы делали на это большой акцент. Это были винты, выход винтовой и баскетос, тоже винт. Це ми перші, хто його виконали чисто і правильно на чемпіонаті. Чирлідери Дніпра говорять, на досягнутому не зупинятимуться. Вже мають нові амбітні плани. Зокрема, хочуть вибороти право представляти Україну на Олімпійських іграх 2024 року. Далі по плану у нас виїзд за границю. Ми дуже хочемо поїхати за границю, попробувати себе
по сравнению с другими участниками. Это чемпионат Европы, открытые чемпионаты там в Австрии, в Польше, в других, в Чехии, в других странах. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Днепрянка стала чемпіонкою міжнародного турніру з тхеквондо ВТФ. Марія Думіна здобула перемогу у ваговій категорії до 68 кілограм серед юніорок. Про це повідомили в обласному управлінні молоді та спорту. 15-річна Марія – вихованка спеціалізованої дитячої юнацько-спортивної школи Олімпійського резерву. Тренери кажуть, дівчина дуже наполеглива. Ще 3 роки тому про неї ніхто не знав, а тепер вона тріумфує на престижних міжнародних змаганнях. Минулий сезон завершила чемпіонкою Європи, новий також розпочала золотої медалі. У Стамбулі Марія Думіна провела 5 переможних поєдинків. Загалом до Стамбулу на Turkish Open 2021 завітали майже 2000 спортсменів з різних країн світу. Виступи через пандемію пройшли без глядачів, а для вболівальників вели онлайн-трансляції. На цьому у мене все, а більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію, її номер 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!